20 чоловік особового складу рятувальників, 3 одиниці основної та 2 спеціальної техніки. Більше години ліквідовували наслідки пожежі, що трапилося увечері понеділка у 4-му гуртожитку у Жну, де СНСники області. Вчора близько 9-ї години вечора до закарпатських рятувальників надійшло повідомлення про пожежу, яка виникла у гуртожитку Ужгородського національного університету. На місце події було відразу направлено чергове відділення. По прибутті з'ясували, що пожежа виникла у підсобному приміщенні на 1-му поверсі 6-поверхової будівлі. Перед тим, як здійснили операційні, рятувальники здійснили евакуацію. Загорання трапилося на 1-му поверсі будівлі, однак густа хмара диму швидко пішла вгору. Відтак пожежникам довелось евакуйовувати студентів. А для порятунку 12 людей використовували навіть висувні драбини. Загалом евакуювали 300 осіб. Обійшлось без жертв, однак 4 студентів було доставлено до лікарні. Всіх було ліквідовано на вулиці. Студенти також проявили організацію без паніки, як би мовити, всі вийшли на повітря. Не так воно було із вогнем, проблема, як і з задимленням. 4 студенти звернулися до медзакладів. Троїх було відпущено десь через годинку, через півтори було відпущено з медзакладу, а іншого студента відпущено сьогодні вранці. Вже наступного дня весь колектив гуртожитку взявся до прибирання. Та про те, що вчора тут була пожежа, можна зрозуміти одразу, зайшовши у приміщення. Запах горя, сажа на стінах та на стелі, обгорілі двері – це, власне, тільки очевидні наслідки вчорашньої пожежі, що трапилась в 4-му гуртожитку у Жну. Ну, а, власне, розпочалось загорання за цими дверима тут, складське приміщення. Це складське приміщення. На момент загорання двері якого були зачинені, а всередині нікого не було. Працівники гуртожитку припускають, вочевидь, пожежу спричинило коротке замикання. Це кімната обслуговуючого персоналу, так би мовити, майстерня сантехніків і така технічна кімната. Будуть встановлювати причину загорання. Зараз я не можу сказати причину, чого там. Декому зі студентів довелось ночувати в інших гуртожитках, однак здебільшого житлові блоки не постраждали. Легке почерніння стелі на 2-му поверсі помітне у кухні, що розташована по стороні приміщення, в якому розпочалась пожежа. Також у блоці, який одразу над кімнатою. Самі ж студенти розповідають, діяли згуртовано. Радіють, що ніхто не постраждав, однак, кажуть, перелякалися добряче. Я живу на 3-му Б і мене полум'я не зачепило. Трохи задиміло всі поверхи А сторони, але ніхто не постраждав, все добре. На щастя, наша частина Б не постраждала взагалі, хіба якийсь такий легенький залишився запах, але от в кімнатах все гаразд. Ну, півночі все ж таки ми з дівчатами не спали, бо трошки було лячно, бо не дай Боже, що зараз було би якесь погіршення ситуації. Ну, а наразі в гуртожитку капітальне прибирання. Вочевидь, варто чекати тут і капітального ремонту. А правоохоронці тим часом працюють над з'ясуванням обставин пожежі. Адже наразі офіційної версії загорання та суми збитків не встановлено.